28 травня відбувся спільний візит у Смілу представників Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ України та Державної служби України з етнополітики та свободи совісті з метою моніторингу виконання цілей стратегії сприяння реалізації прав і можливостей осіб ромської національної меншини на період до 2030 року. Розпорядженням Кабінету міністрів було затверджено план заходів на 2024-2025 рік. Відповідне розпорядження було підписано начальником Черкаської обласної військової адміністрації у березні 24-го року. І ми, як законопослушна громада, громада, в якій перебувають люди ромської національності, мешканці наші, ми також розглянули дане питання. Я хочу повідомити всім і нашим гостям, які до нас завітали, що це питання неодноразово розглядалося після прийняття стратегії, ухвалення стратегії на рівні держави, розглядалося на нарадах міського голови, на оперативних планірках. Доведена ця була інформація до кожного структурного підрозділу. Кожний структурний підрозділ на сьогодні має можливість працювати з цими людьми, надавати свої послуги, тому що проблем як у нас в громаді, так і в державі вистачає. Це відсутність і документів у цих людей, це одне з питань. Це посвідчення особи, у них є такі питання, які відсутні. Відсутність документів в реєстрації акту цивільного стану, право власності, місце проживання. Тому деякі питання, які виникають, але ми намагаємося їх реалізувати. У рамках візиту учасники моніторингової групи поспілкувалися з керівниками управлінь та відділів виконавчого комітету Смілянської міської ради. Під час зустрічі обговорювалися проблемні моменти у роботі з ромами та питання щодо створення сприятливих умов для реалізації прав і можливостей осіб ромської національної меншини, які проживають на території громади. Під час спілкування зазначали, що у Смілі активно працюють над покращенням умов для ромської громади, зокрема в освітній та соціальних сферах. Одним з ключових пунктів візиту стало відвідування Смілянської школи номер 10. Представники моніторингової групи ознайомилися з організацією освітнього процесу та зусиллями щодо залучення до нього учнів з числа ромської національної меншини. У школі було продемонстровано практичні заходи, які здійснюються для підтримки ромських дітей, додаткові заняття, спеціальні програми та культурні заходи, спрямовані на інтеграцію та розвиток їхніх талантів.